кажете, там ваша дочка зараз? Так. Чи маєте вже якусь інформацію? Не маю нічого. Ждемо в 4 часов утра, я тоді жду. Ну, там кого-то достали, я вже сюди підбіжав, сюди ж, мабуть, будуть нести. А скажіть, будь ласка, вона з ким була вдома? Як, сожитель. І з внуком, ну, з сином, не внук. Ну, внук живий, все нормально, він там стоїть з бабушкою. Я сюди прибіжав, бо внутрі там мішок уже чорний принесли, носилки. Я живу в этом доме в конце, в 4-м подъезде, а здесь моя невестка снимала квартиру на 5-м. Ну, внук не пострадал, получилось, что его комната целая. А вот невестку пока не могут найти. У меня сегодня день рождения. 34 года. Будем верить, что она жива, что мы ее достанем. Как только я начал, ну, ложиться спать, просто слышу взрыв. Я думал, что где-то вот там, тут, может, где-то, ну, рядом был, потому что очень, очень сильно тряслось. А потом я смотрю, я открываю дверь, пыль, нос, ну, оттуда. Я такой, не понял, я смотрю, дырка, ну, ничего нет, и обрыв. Я потом просто, ну, я смотрю на обрыв, я не пытаюсь смотреть, я вижу людей, я зову маму, я же не видел, может, там, ну, была целая комната. Я явно ушел в коридор вдруг, обрушился просто и все. Рятувальні роботи тривають ще з ночі. Близько 3 години надійшло до службу порятунку повідомлення про влучання ракети в житловий будинок. До пошуково-рятувальних робіт залучена основна та спеціальна аварійно-рятувальна техніка. Наразі працюють понад 40 рятувальників та 11 одиниць спеціальної та основної техніки. Вікторія Андрушків, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.